на свою сторону вже. Ось так працівники національного заповідника Хортиця наповнюють для тварин, які живуть на Хортиці, годівниці. Вони двоярусні, каже завідувач сектору охорони природи Артем Коваль, аби зручно було диким кабанам, птахам, оленям та іншим. Ми викладаємо зерновідходи, зерно, сіно злакове і бобове. Зараз період, коли звіри не приходять на кормушку чи рідко, тому що їм вистачає натуральних кормів. Але ми викладаємо, щоб вони не звикали, щоб вони знали, де у них корм і приходили, коли буде трудно. Артем Коваль розповідає, що підгодовувати варто, коли сильні морози, багато снігу, криги. На острові встановлені веб-камери, за допомогою яких стежать, чи вистачає їжі тваринам та чи не зруйновані годівниці. Під годівлю тварин ми також дійсуємо, щоб відволікти тварин від шляхів, від населених пунктів, щоб менш контактували з людьми. Це безпечно і для тварин, і для людей. Артем Коваль каже, якщо зустріли когось із представників острівної фауни, потрібно поводитися спокійно, аби не сполохати і не зашкодити ані собі, ані тваринам. Закликає обережно їздити водіїв, бо тварини можуть вибігати на дорогу. Бо тварини турбуються, уходять звідси. Щоб не ламали, звичайно. Щодо кормів, можемо порекомендувати не викладувати якісь залишки їжі, покидьки, що людям кажеться, що там можна високоякісні овочі, морку, картоплю, зерно. Науковий співробітник сектору охорони природи національного заповідника Сергій Козодавов каже, що птахи за несприятливих погодних умов можуть перелітати південніше, але взимку також потребують підгодовування. Найкращими є природні корми, ті, які, до яких птахи звикли в природі. Це можуть бути суміші дикорослих якихось трав, які продаються в магазинах для годування птахів. Із найбільш доступних і звичних кормів – це насіння соняшника. Ні в якому разі не смажене, не солоне, тобто просто сире насіння, яке можна придбати на будь-якому ринку. Єдине, що теж треба дивитися, щоб воно не було вкрите пліснявою, тому що якщо там будуть якісь грибки, то це може, звісно, зашкодити птахам. Тобто це найпоширеніший корм, який залюбки їдять як рослиноїдні, так і комахоїдні птахи, такі як синиці, наприклад, які в нас теж в великій кількості зимують. Це стане в нагоді. Якщо сильні морози, наприклад, і потрібні високоенергетичні корми, це може бути знов-таки сире несолоне сало, яке краще обв'язати мотузку і підвісити на дереві, десь на гілочці. І воно без м'яса, таке чисто сало. Також Сергій Козодавов каже, що смаколики для птахів можна виготовляти власноруч. Такі боли. Тобто це береться жир якийсь тваринний, розтоплюється, заливається в певну форму, туди насипається різна суміш насіння, вставляється мотузка, воно застигається все і виходить така як іграшка якась гарна, але вона повністю їстівна. Її можна за мотузку підвісити на гілку дерева і це буде ідеальним таким універсальним підгодівельним комплектом. За словами Сергія Козодавова, підгодовувати потрібно правильно – класти їжу до годівниць, на пеньки, гілля. І те, що їдять птахи, а не людські недоїдки. Підгодівля, вона носить ще такий еколого-освітній, виховний характер. Тобто вона вчить людей байливо ставитися до природи, піклуватися про тварин. І особливо для дітей це дуже корисний такий момент виховний. Торік на Хортиці знайшли сліди бобрів, погризені дерева. Але, власне, бобрів та інших проявів їхньої діяльності поки не бачили, розповіли співробітники національного заповідника. Маргарита Галіч, Олена Пода. Новини на Суспільному. Запоріжжя.